Доброго ранку, шановні джипери. Темою сьогоднішнього відео буде оберти, які можуть у вас скакати. Тема не нова, я про неї вже розповідав, але я знайшов причину і тому хочу вам про неї розповісти. Якщо ви пам'ятаєте, я купив беушний ДМРВ, датчик масового розходу повітря, і я його замінив, поїздив деякий час і відчув, що оберти знову скачуть. Я спочатку подумав, що і цьому датчику прийшов капець. А чому прийшов капець, не було часу мене розбиратися. В той момент, коли я займався авто фарбуванням, зварюванням, я зрозумів, чому відбувається, чому скачуть у нас оберти, зрозумів. І знайшов вирішення цьому питанню і провів навіть експеримент. Чому одна із причин, коли оберти автомобіля у нас скачуть? Вони можуть скакати на початку, коли ви автомобіль завели. І причиною цьому буде, що в цьому датчику, який знаходиться тут посередині, він так стоїть у нас, і він ловить повітря. Коли він ловить повітря, через те, що сапун наш, а саме мембранка, грубіє, частинки парів масляного потоку, вони йдуть сюди, образується тут також масляний туман, тому що в нас немає тут хомутів. І їх тут ставити не потрібно, бо деякі просто хочуть побачити візуальну картинку, що все в них гаразд. І так, хай воно буде, як є. Хомути ми тут не ставимо ніколи, для того, щоб бачити стан мембрани. Тільки мембранка наша або стає грязною, що можна провести експеримент перший перед купівлею нового. Просто її розібрати. Розбирається вона так з двох сторін, з усіх сторін. Розбираєте, там стоїть мембранка. Ви її промили і подивились на її стан. Можливо, вона надірвана, можливо, вона вже стала груба. Тому частинки масляного потоку йдуть сюди. Потім що відбувається? Вони... Як би ми не хотіли, щоб воно все у нас з'їдалось турбіною, але частинки тих парів, все ж вони попадають і сюди. Хоч яка велика відстань, здається, не є, але ми можемо побачити частинки масляного пилу, який осідає тут, але коли ми витягнемо цей датчик, і візьмемо компресор і продуємо сам низ самого цього датчика, ми можемо помітити, звідти виходить масло. І це масло, воно сюди потрапити ні звідки не може, як звідси. Про що це може говорити нам? Говорити про те, що, по-перше, він не справляється. І як результат ми можемо помітити запотівання, яке йде тут і тут. Якби ми бачили запотівання лише тут, можна було б грішити на початок проблеми з турбіною. Але якщо ми бачимо і тут, це означає
те, що мембранка наша почала не справлятись, або в нас почались якісь проблеми з компресією, це вже потрібно дивитися далі, або, можливо, ви залили масла більше, ніж потрібно, то на початку однозначно його буде кудись виганяти, і, можливо, один із варіантів буде це місце. Тому стан своєї мембрани я знаю, тому я купив новий його. Я маркування вам додам кільця, які тут стоять. Стоїть одне кільце, друге кільце. І стоїть ще у нас ось отака резинова прокладка. Вона йде аж сюди. Маркування на всі ці прокладки я вам дам. Я їх не купував, так як в тому році я ці прокладки вже купив, і ціна у них по Мерседесу, ну, я б сказав би, значна. Десь пів ціни самого цього сапуна. Тому, для того, щоб у нас не скакали оберти в автомобілі і не потрапляв сюди масляний пил, який, потрапляючи на саме на місця, де щитується потік повітря, який йде, він становиться спочатку мокрий, потім грязний, і як результат у нас автомобіль починає неправильно розуміти кількість повітря і регулювати його. Тому подивили стан мембрани, замінили, тут почистили, все попротирали, щоб зрозуміти потім, який буде стан. Однозначно резинки мають бути тут кільця нові і не прості нові, а саме по Мерседесу. Стан наших всіх кільць однозначно потребують найкращі кільця, тому що дешеві кільця – це завжди будуть проблеми. Краще купіть один раз, зекономте, купіть один раз, але не купуйте там по Бошу і тому що вони дійсно дуже недовговічні, дуже. І ми постійно будемо з тими проблемами стикатися. Тому для того, щоб у нас оберти не скакали, нам потрібно замінити сапун в моєму випадку. Або почистити мембрану ви. От така ситуація. Що всередині цього датчика? Я фотографії покажу, тому що я його розібрав. І там просто плата залита силіконом. І якщо ми, наприклад, його будемо промивати різними там для карбюраторів і тому, цього робити не можна. Всі ці частинки, вони не зможуть звідти нікуди подітись, і вони потрапляють на саму плату. І потім у нас, можливо, буде замикання. У мене, пам'ятаєте, був запах, я його колись дуже давно, я його промивав. І грішити, що це саме моя промивка дала чи ні, я не впевнений, тому що після того вона їздила ще з півроку, але що промивати його не потрібно, це однозначно. Я б сказав би навіть так. Експеримент я також проводив, і сама класна очистка цього датчика буде прості палочки, якими чистимо ми вуші. Ми їх очищаємо, такий кусочок плати там іде, або пластини металічної. І такі будуть йти там, проволока така йтиме натягнутими, контакти це будуть. Ми його все прочищаємо з усіх сторін, просто сухими ватними палочками вушними. Все. Однозначно, якщо у вас проблема така є, ви перший експеримент, що можете зробити, подивіться, нема нічого тут, значить, ви його розібрали, викрутили. Якщо є компресором, попродували сам кінець
сам кінець, не потрібно все дмухати, сам кінець. Ви його продули, і якщо масло виступає, значить воно потрапляє туди. Так, в цьому ми розібралися. Що хотілося ще відмітити по цьому датчику? Якщо ви, можливо, якийсь електрик і захочете дізнатися стан вашої плати, то там простий герметик. Кінчиком ножика ви просто не вирізаєте навіть, а зішкрябуєте. І там просто знімається пластинка, пластмаса, яка його закриває. І ви бачите там стан вашої плати. В моєму випадку вона була підгорівша і навіть, я б сказав би, що вона була все ж, мабуть, з масляним слідом всередині. Тому, можливо, все ж таки і перший ДМРВ убив у мене сапун, який не справлявся, і масляний поток все ж таки зібрався настільки, що він просто замкнув. Ну, якби я його не промивав ніколи, я б міг би грішити тільки на нього. Так я його промивав, тому, можливо, випадок мій після моєї промивки, він десь трошки дістав цю проблему потім. Тому я зараз займаюся заміною оригінального сапуна. Кільця залишаю старі, тому що вони в мене в гарному стані. Я їх купив в тому році. Ну і це все діло протираю, збираю. І результат в наступному відео я вам розповім. Допомогло мені, не допомогло. Так, ще хотілося вам порекомендувати. Це не реклама, я рекламою не займаюся. Просто дійсно недороге, але гарне. Гарний клей. Кобру, пам'ятаєте ви? Гарні спреї, дійсно багато. ВДшка один в один. Фірма Новакс також дуже бомбезна фірма. Нею я багато що не купував, все на висоті. Це дуже тут зроблено гарно, виламав, потім одрізав і ним же й закрив. Але головне те, що цей епоксідний застосовується для хімічних зварювань. Заповняє герметизації та скляних, там прозора пластина, твердого пластика, бетон, дерево, кераміка, порцеляна, шкіра, більшість металів, алюміній, латунь, мідь, залізо, олово, нержавіюча сталь. Епоксидний клей Novax надійно склеює і забезпечує гарний зовнішній вигляд, стійкий до бетону, антифризу і більшості розчинників, що для автомобіля, коли ми його будемо возити з собою, він буде завжди нам допомагати. Так, що я ним склеїв, якраз таки пластмаса і стекло, у мене відпадав дуже часто останнім часом цей датчик, який у нас на сигналізації стоїть. Чим я його не склеїв, він постійно у мене відпадав. Тому епоксидний є епоксидний. Це не суперклей, який постійно все ж таки будуть у нас відпадати. Так, про це все розповів. Ну, для шутки раді. Хочу вам розповісти про один прикол Форда. Що стосується по Форду? Для того, щоб зняти на Фордові акумулятор, потрібно відкрутити. Один болт стоїть тут, другий болт, сама клема, третій болт, четвертий болт, друга клема. Роз'єднати між собою ці контакти, потім п'ятий болт, шостий попустить для того, щоб розвернути кріплення. Це ще не все. Акумулятор у нас не виходить, тримають отакі от штуки їх. Для цього потрібно зірвати з посадочних двох місць
фільтряний кріпеж. Він у нас подається потім в сторону. Ну і після того, як він подався у нас в сторону, ми його зможемо витягнути. Але для того, щоб його витягнути звідси, потрібно зірвати за таких от подушок. Одна тут і друга тут. Це скільки гемору для того, щоб зняти акумулятор. Ну, розповів вам це для прикола. Тому будете знати, якщо у вас скакають оберти, продуваємо цей датчик, дивимось, є там масло, далі дивимося по цепочці. Що стосується, як його правильно затягувати. Перше діло, ми попадаємо ним в оці два пази. Потім опускаємо його. А потім беремо від руки і навхрест починаємо протяжку. Навхрест, навхрест, навхрест. І воно в резинкиці починає в нас в кільце гарно сідати. Від руки докрутили навхрест, далі йде та сама затяжка. Всім гарного дня, до побачення.